про це ніхто не каже, але це насправді дуже важлива інформація про те, що водоканал теж працює на збиток. Водоканала на сьогоднішній день з підняттям тарифу на електроенергію, в нього щомісячно виникає заборгованість на 1,3 мільйона, да? Тобто вона ще до кінця місяця, ми будемо присилати вже подані нові тарифи на підняття тарифів на НКРЕКП, на воду, на водопостачання та водовідведення. Але найголовніше, що ми готові в рамках фінансової допомоги водоканалу, який, сподіваюсь, депутати підуть на зустріч, ця насправді заборгованість буде складати до кінця року за підкачку. Тобто ми використовуємо насосні станції «Миколаївоблтеплоенерго» і для підкачки води, яка підкачується для водоканалу. До кінця року ця заборгованість складе 4 мільйони гривень. Ми готові, я готовий, я впевнений, що я донесу цю інформацію до депутатів міськради, там подивимося. Різні політичні партії можуть якось по-іншому цю проблему, як то кажуть, оцінити. Але це найкращий шлях для того, щоб погасити заборгованість по зарплаті цим людям, які там працюють. Бо ці всі гроші вони зможуть, облтеплоенерго зможе їм розпоряджатися повністю. Якщо навіть ми заплатимо наперед авансованими платежами, авансами за нашу соцсферу, лікарні, там, школи і так далі, ці гроші не дійдуть до облтеплоенерго. Ці гроші будуть механізмом розщеплення, до них дійде там, може там 10%. Тому єдине, що ми зараз можемо і зробимо, це найближчим часом на завтра на у нас бюджетна комісія, що ми на найближчу сесію винесемо зміни, будемо виносити зміни до бюджету, щоб допомогти Миколаївводоканалу з заборгованістю, яка виникла перед облтеплоенерго і облтеплоенерго. І будемо ці кошти направляти на облтеплоенерго, щоб люди перед новим роком отримали ту зарплату, хоча б щось на стіл поставили.